За тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на covid 19 зменшилася на 22%, а показник середньодобової смертності зменшився на 14%. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В свою чергу повідомив, що нового штаму коронавірусу Омікрон поки не виявлено в Україні. Лікарі зазначають, що симптоми нового вірусу є легшими та не схожі на типовий перебіг коронавірусу. Також Віктор Ляшко додав, що поява нових не. Безпечних штамів можлива лише внаслідок нерівномірності розподілу вакцинальної компанії в світі. Вперше про його появу Всесвітня організація охорони здоров'я була повідомлена з Південної Африки 24 листопада 2021 року. Повідомлення збіглося по часу зростанням кількості випадків COVID-19 останніми тижнями в Ботсвані та Південній Африці. Але епідеміологічні дослідження, які підтвердять, чи спростують, чи пов'язані зростання кількості випадків саме з новим штамом, поки що тривають. Також наразі невідомо чи визиває штам Омікрон більш тяжкий перебіг коронавірусної хвороби.